переплутали Таїті і Гаїті. А це для них нормально, мені здається. Вони недавно рамси попутали, відтяпали в нас кусок шельфу чорноморського. Так що їм, що Таїті, що Гаїті? Вони переплутали Румунію і Україну. Вони кажуть, там є шельф з газом чи з нафтою, нам по барабану. Таїті, Гаїті, забирай, пацани. Великим конфузом закінчилася відправка батальйону елітних піхотинців Міністерства оборони Румунії на Гаїті. Група військових і 2000 тонн гуманітарного вантажу були помилково відправлені не на Гаїті, а на Таїті. Чуваки, коротше, прилітають на Таїті, вилазять в аеропорту, зразу валять пару чоловік для профілактики. Думаю, раптом мародьори якісь. Кажуть, ребята, ми румунський спецназ, ми привели вам жрачку. Ті кажуть, пацани, у нас все є. Мені шляпу. Через це шляпа впала. Що викликало? О, все нормально. Мала, не сприймай все так буквально. Вибух історичного сміху на Арайському острові у французькій Полінезії. Тим часом міністр оборони Румунії досить нервово відреагував на цей ганебний випадок. Я думаю, так ладно. Він сказав, я ж кажу, що не треба робити виставу з усього цього. Гаїті, Таїті, Маїті, Папіті. Так він з ним. Та яка різниця? Однаково легко. Гаманського вірусу Габріель Опря. Таїті, Гаїті, яка різниця, що мені не по барабану. Україна ж макраїна, Румунія ж Мумунія, Америка ж маме. І тут така вже точечка чорна. Америка ж маме.